Це агроформування щороку вирощує щедрі врожаї зернових і технічних культур, добивається високої продуктивності тваринництв. Зараз у Новолабунському кооперативі утримують понад 500 корів. Щоденно звідси реалізовують 7 тонн молока відмінної якості, яке переробники закуповують для виробництва твердих сирів. Успіхові сприяють багата кормова база, а також господарська організація праці тваринників. Вони трудяться у дві зміни, є вихідні. На фермі облаштовано кімнати відпочинку, де можна провести вільний час за чашкою кави або чаю. Дівчата приходять раненько, хочуть поснідати. Прийшли, поснідали, випили чайку і пішли далі робити свою роботу. Ну це важливо, ось ви молода жінка, що є робота в селі тут. Звісно, важливо. А куди ми зараз? Де б ми зараз? Добре, що ще колгосп є, куди ми зараз дінемося? Ми то ще не молодь, то може, а ми то ні вже. Ми вже нікуди не поїдемо. Платиться зарплата щомісячно, так. Да. Поки ми не жалуємося, можна жити. А якщо потрібно щось допомогти, як господарство допомагаєте? Допомагаю, та як же. Якщо треба, то допоможуть. Коштами чи все, шахти чимось допомагає. Да, виписують нас все, що все можна. І мука, і все, і в нас і ковбасний цех. Ви ж були, бачили, у нас все тут є. Короче, нам жалітися, поки нема на що. Новолабунські працівники ферми досягають високих приростів на відгодівлі великої рогатої худоби та свиней. Є в цьому підприємстві понад 300 овець. Всюди трудяться віддані своїй справі селяни. Їхня праця не тільки належно оплачується, тут ще діють моральні стимули. Фотографії найкращих працівників вивішують на дошку пошани господарства. Цим людям, крім того, що їхні портрети заносять на дошку пошани, мають ще якісь вигоди? Так, мають вигоди щомісячно. Людина отримує до заробітної плати 20%. Це скільки, наприклад, там маєте? Може бути і 700 гривень, і 300, і 400, в залежності, де працює людина. Це згідно колективного договору між профспілками і трудовим колективом і адміністрацією. А які ще там є вигоди такі, що корисно для людей? Ну, щорічно на загальних зборах ми затверджуємо колективний договір між правлінням і профспілковим комітетом. У нас є такі соціальні пільги. Якщо людина у нас йде на пенсію, пенсійного віку, то вона отримує одноразову допомогу, це тобто річний заробіток. І може бути і 30 тисяч, і 25 тисяч, в залежності, де так само людина одержує зарплату. Ще в нас такі пільги є. Якщо людина потрапляє в лікарню, наприклад, операція, то ми даємо, згідно там предоставлених документів, до 3 тисяч видаємо її грішми також. Підтримка. Коли селяни постійно відчувають увагу і турботу біля отчого дому, тоді ніхто і ніякими обіцянками не заманить їх на заробітки в чужій країні.